Was er jetzt gesagt? Ich wollte auf der Basis sein. Побачимо, ну що побачимо, побачимо, це про що. Написали, коли то світло входить. Я просто десь в гуглі шукала на цьому сайті Укренерго, коротше там по місту, по своєму адресу, там якісь таблиці. І ледве не йшла, коли в мене то світло вообще буде. Бо я завжди в телеграмі дивилась, а в телеграмі сьогодні щось не написали, блін. Буде гарненько, привіт. Треба, ти теж можеш подивитись на тому сайті їхньому Укренерго в гуглі. Там любу адресу вводиш, любе місто, і там пише точно, коли включать, коли виключать. Якраз ще танчики пограю, не псікуюся, якраз і прийду і спокійно. І танчики раз, я теж раніше грала, але на телефоні грала. Ну.
тільки пішла, ти мені вже інше не лайкайте. Трек прикольний, прикольний. Та супер, я подякую. Кажи задній, ти десь чого? Перші двома руками смажу, тримаю. Про що? А про що він? А, про руки на стіл? Думаєш, та ні, та Саня нормальна. Ти кидай мені те, що грає. Світло до весни, а люди тільки, знаєш, Остап, тільки до весни, нічого собі, всього лише тільки до весни, знаєш, та якби всього лише на два дня, так? Ото дофіга тільки до весни. Та важко без світла жити. Чи зима каже, що буде буде. Тільки тут до весни залишилось. Плюнуй, ти знову скажи, як дійсно, до весни і всього. Ну хіба що якщо якісь бізнесмени, там оці заклади, то їх обрали не рати. А так, хто живе, не хаті, то не. Я просто трошечки, знаєте, привикла до графіку.